Дитина потребує допомоги. Страшна аварія, що трапилась 3 місяці тому, ледь не позбавила життя 13-річну Марію Польщак. У дівчини перелом хребта в 3 місцях, множинні переломи кісток черепа, роздроблені щелепи, серйозне поранення лівого ока. Фатальна випадковість перетворила здорову, красиву дівчину на інваліда. Зараз мова йде про здоров'я дівчинки. У дитини не змикаються щелепи, немає можливості приймати тверду їжу. Родині необхідно зібрати 55,5 тисяч доларів на 2 операції з реконструкції обличчя та відновлення ока в Ізраїлі. Гроші на перше хірургічне втручання необхідні до 26 листопада. Батьки благають допомогти. На рахунку кожна копійка. На екрані номер картки батька Марії та його телефон. Будь ласка, не залишайтесь байдужими.